Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. Володимир Зеленський переміг на президентських виборах. Сьогодні Центральна виборча комісія оголосила результати другого туру президентських виборів, який відбувся 21 квітня 2019 року. Актор Володимир Зеленський отримав голоси 13,5 мільйонів виборців. Це 73,22% голосів. Його опонент, нинішній президент Петро Порошенко, набрав 24,45% виборців. Відповідно, за нього проголосували 4,5 мільйони тих, хто прийшов на дільниці. Обраним президентом України є кандидат на пост президента України Зеленський Володимир Олександрович, 1978 року народження, художній-керівник ТОВ «Квартал 95», проживає в місті Києві, безпартійний, суб'єкт висування, політична партія «Слуга народу». На Тернопільщині проголосували 517 678 осіб. Це понад 63% виборців. Голоси за кандидатів на Тернопільщині віддали так. По трьох округах із центром у Теребовлі, Чорткові та Збаражі лідерував Володимир Зеленський, який набрав там понад 50% голосів. По округах із центром в Тернополі і Бережанах переміг Петро Порошенко, у якого майже 50% голосів виборців. Повідомили голови окружних виборчих комісій територіальних округів номер 163, 164, 165, 166 та 167. Наталія Пікіна, Віталій Крудько, Ольга Лучка, Венера Решетинська та Світлана Савків. Із якою програмою Володимир Зеленський брав участь у виборах та що обіцяв після першого туру виборів, дивимось далі. Із найвищим результатом за всю історію українських виборів понад 70% голосів актор Володимир Зеленський здобуває перемогу на президентських перегонах. До цього найвищий результат зафіксували ще в 91-му, коли Леонід Кравчук мав підтримку 61% тих, хто прийшов на дільниці. Передвиборна програма Зеленського – 15 аркушів, поміж яких фотографії кандидата. Починається зі слів «Я розповім вам про Україну своєї мрії». В самій програмі 9 підрозділів. Народовладдя через референдум – саме такий перший законопроект на посаді президента, обіцяє Зеленський. Далі людина – найвища цінність, справедливість і рівність усіх перед законом. Тут йдеться про законопроекти про зняття недоторканності з президента, народних депутатів і суддів, про імпічмент президента, а також про відкликання народного депутата України. Далі йдуть, зокрема, безпека людини, безпека країни, де декларується рух до НАТО в разі, якщо українці підтримують це на референдумі. Здорова та освічена нація, де професії лікаря і вчителя обіцяють зробити високооплачуваними та престижними, електронна країна. Водночас разом із програмою Володимир Зеленський запускає канал на Ютубі, який називає «The President», та викладає відео, на яких, зокрема, обговорює зі своєю командою, як подолати корупцію. Вопрос на повістці дня головний один. Що робити з корупцією? Як з нею боротися? Як ви боретеся? А ще тема на кшталт, чому молоді їде з України за високі ціни на комунальні послуги, збільшення заробітних плат для вчителів, як зупинити розкрадання в армії. Все це Зеленський разом із командою планує змінити. Вже після оголошення результатів першого туру на зустрічі з Петром Порошенком на Олімпійському частину цих тем Зеленський озвучує як приклад бездіяльності свого опонента, приміром, комуналка та війна. І що стосується головнокомандуючого, пан Порошенко, зараз війна. Ви вибачте, будь ласка, але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Наступного дня після другого туру студія СІТВ на тему війни говорить радник Зеленського Дмитро Разумков. Ось так. Якщо ми повертаємося до війни, це тривалий процес. Ніхто, на жаль, не має можливості закінчити війну завтра. Обіцяти це було неможливо і не можна. У цьому ж інтерв'ю порушується друге питання, яким дорікав Порошенку Зеленський – тарифи. За словами Разумкова, їх зниження – не прерогатива президента. За два дні після інтерв'ю на сторінці штабу Володимира Зеленського з'явилася вимога знизити з 1 травня ціну на газ. Щоправда, зменшення вартості палива на 300 гривень у Кабміні та Нафтогазі ухвалили за кілька днів до заяви Зе-команди. Коментувати це радник Зеленського Разумков новинам на Першому відмовився. Володимир Зеленський же чинить всі питання, коментує виключно через Фейсбук, зокрема і видачу російських паспортів на Донбасі і ухвалення мовного закону. Водночас не раз Володимир Зеленський наголошував, не є політиком і президентом, збирається бути лише один термін. Олена Близнякова, новини.
Інавгурація новообраного президента, відповідно до закону, має відбутися протягом 30 днів після оприлюднення офіційних результатів виборів у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Як повідомила голова ЦВК, дані їм мали передати сьогодні. Коли саме відбудеться інавгурація, має визначити Верховна Рада голосуванням. Наступний пленарний тиждень у парламентарів розпочнеться 13 травня. Районна комісія із ліквідації надзвичайних ситуацій у Козівському районі зараз підраховує збитки, які завдала негода 28 квітня у селах Ценів, Щепанів, Бишки, Конюхи і Потік. Про це повідомив голова Козівської райдержадміністрації Василь Вітровий. Це вже розчесне приїзд до всіх населених пунктів. Вода вже зійшла трошки, вже є проїзд. Зараз разом з аграріями і селянами чистимо там дворищі особисті. Оперативних даних порядка 20 дворів. Не можна взагалі сказати суми збитків, тому що ще працюють комісії по селах. По кожному населеному пункті створені комісії. Будуть кожен двір там, де постраждав, буде складений акт. Потім буде сідати районна комісія. Будемо бачити, що до чого. Комісія по визначенню відшкодування втрат буде засідати 3 числа. Коли будуть вже передані всі акти обстежень населених пунктів, будуть встановлені фактичні збитки, і тоді ми будемо визначатися сумою відшкодування. У селі Щепанів Козівського району вчора 7 одиниць техніки ліквідовували наслідки негоди, яка була 28 квітня на Тернопільщині. В цьому селі вода затопила городи, подвір'я, хати, град понищив плодові дерева. Через затоплення хлівів загинула худоба. У селі, де була негода, вчора побувала наш кореспондент Марта Журавель. Так вчора виглядало село Щепанів близько 17-ї години. Михайло Папіш показує своє подвір'я, де зараз болото. Вода потрапила й до хати. Іди сюди! Во-во-во-во-во! Що в нові? Я сам не бачу, я сюди скорую. А жінка вчора сказала до мене, як ти був в хаті, то літа, ще води такої не було. Навіть плакала, бо ремонт, купу грошей. У сільського голови Петра Партути вода затопила подвір'я, город і сад. Потрапила й до льоху. Що тут говорить? 1,90 м має вистелю. Читай тільки 40 см. Лишилося скільки? 10 см. Що, параболік сяв на мулі. Болить. Садовина. Що було, дітей, що його прибило? Нема. Втечі не знаю, що пішло, бо ну, десяток, 20, 25 пішло, то точно. То все град. То він вже розтопився. Були такі, як ягоди морилі. А скоріше падав таке, як алеча. Йдемо далі по селу. Майже на кожному подвір'ї працюють люди. Затопило. Курей, гусей нема. Бараболі в цьому нагороді всі поплили. Ото в річку пішло. І на свиня має ноги до гори. Машину треба рихтувати, бо затекла солярку затекла вода. Вон в тій машині червоній. Мусить нарихтувати. Дають якусь поміч. У хліві Мирослава Губіцької втопилися поросята. Двоє віщеденці штук поросят. Від 2 років. Одна льохає, тут друга льохає. Їм по 2 тижні. Вода затопила подвір'я сім'ї Малярчуків. На перший раз тяжко казати. Я ще вчора, коли це все бачив, то я не знаю, мені слим не хватає. Так обично, як подивився, я не знаю, що. Ну, які збитки, навіть не знаю, що. Що таке, ми такого не пам'ятаємо. Ну, техніки, ну, машина накрилась, ну електробур, 2 зварки, 3 болгарки, смісітель, мішалки, я не знаю, бо хлопці-строїтелі все робимо. Такого не бачимо.
За словами сільського голови Петра Партути, наслідки негоди ліквідовують за допомогою 7 одиниць техніки. Це трактори місцевих жителів, ескаватор і телескопічний навантажувач місцевого фермера. Завтра підраховуватимуть збитки всього села, розповів сільський голова Петро Партута. Буде підраховувати, то треба збирати ще людей, комісію туди підрахуємо. Будемо складати акти, а що? Якісь збитки. Марта Журова, Юрій Багрій, новини. Негода, яка пройшла в області 28 квітня, найбільше збитків завдала у Бережанському, Козівському та Підгаєцькому районах. Було підтоплено понад 50 населених пунктів. У понад 30 селах працювали підрозділи рятувальників, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Майже 470 тисяч гривень – сума збитків від незаконного вилову риби на Івачівському ставі. Про це сьогодні нам повідомив Едуард Ференс, начальник екоінспекції області. За його словами, вчора у браконьєрських сітках виявили 3104 рибини. 29 квітня об 11 годині надійшло повідомлення від рибалок, що в районі бази відпочинку «Тераудит» браконьєрську сітку прибило хвилею до берега. Єгерська служба Тернопільської організації товариства мисливців та рибалок з води і рибалки з берега оглянули причал та берег бази відпочинку. Виявивши 8 ятерів, викликали поліцію та екоінспекцію, розповів голова Тернопільської організації товариства мисливців та рибалок Григорій Каліновський. І сьогодні останній день перебування вихованця Тернопільського обласного дитбудинку для дітей шкільного віку Романа Золотнюка у Копичинцях у гостях в сім'ї Василиків, яка забрала його на Великодні свята до себе додому. Це фотографії, на яких Роман Золотнюк проводить свята у сім'ї Василиків. Хлопчик поїхав гостювати 26 квітня. Роману 8 років, перебуває він вдома у родини Василик під час акції «Запроси дитину на свята у родину». Про те, як 26 квітня сім'я забирала хлопчика із дитбудинку на Пасху, дивимось далі. 13-та година. Роман Золотнюк у своїй кімнаті чекає на сім'ю, яка зараз має приїхати і забрати його на Великодні свята до себе додому. Роман Золотнюк розповів, що бере з собою, їдучи гостювати до сім'ї. Я взяв від медика, щоб спати з ним, взяв одяг, черевики, воспіна, свисток і м'ятик. Вихователь Романа Зоряна Вітушинська каже, хлопчик проживає у цьому дитячому будинку 2 роки. Батьки Ромчика дуже рідко відвідують, але відвідують. Хлопчик дуже гіперактивний, дуже класний, позитивний. І батьки його позбавлені батьківського піклування. І в зв'язку з тим, що така ситуація в сім'ї, то дитина чекає, як кожна дитина чекає свят, і чекає, коли до нього прийде хтось із мого в сім'ю. Це сім'я Василиків, подружжя Роман та Юлія і їхній 8-річний син Матвій. Вони знайомляться з Романом. У нас є і рибки, і хом'ячок, і кіт є. Цілих три. І собака в нас є, і кури є, і маленькі курчатка навіть вже є. Ми з Ромчиком підемо на річку, поїдемо до лісу, будемо гуляти з псом. Будемо збирати квіти в лісі. Про цю акцію благодійну я дізнався з мережі Facebook. І я вирішив собі прийняти це за офіру і подарувати дитині свято. Тому що я думаю, що кожна дитина має відчути родинне тепло. Для того, щоб взяти дитину, потрібно, по-перше, дозвіл від служби справ дітей. Служба справ дітей вивчає житлово-побутові умови, вивчає сім'ю. Потім дає відповідно письмовий дозвіл. Коли батьки приходять забирати дитину, вони пишуть заяву мені, що відповідальність за життя і здоров'я даної дитини вони беруть на себе. Це сестра Романа Христина Золотнюк. Їй 17 років. Дівчина теж проживає у цьому дитячому будинку. Я рада, що він їде, він проведе гарний час в сім'ї, повеселиться, поїсть пасочку. Це буде дуже добре. Керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, сім'я Василиків звернулася щодо участі в акції місяць тому. Буквально за 2 тижні зібрали всі необхідні документи,
виходячи з їхніх умов проживання і хто в них є в сім'ї, була підібрана дитина такого віку і такої статі нашим психологом Іриною. Роман Золотнюк гостюватиме у сім'ї Василиків до 1 травня. Проводжають його сестра Христина та друг Владислав Семенець, якого завтра також планує забрати на свята сім'я тернополян. Папа, Христин. Думаю, ви там вражені, все добре, все нормально. Мам, я тебе люблю, будь чим. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. І сьогодні також останній день перебування в гостях у сім'ї тернополян Фриїшиних Владислава Семенця, вихованця Тернопільського обласного дитбудинку для дітей шкільного віку. Родина Фриїшиних забрала хлопчика до себе додому на Великодні свята 27 квітня. Хлопчикові 6 років. До дитбудинку вихованці Владислав Семенець та Роман Золотнюк повернуться завтра вранці. За 3 роки акції родини Тернопільщини брали більше 30 дітей з інтернатів на Великодні свята. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт», створений 26 квітня 2006 року, 4 випускниками вишів Тернополя, колишніми вихованцями Коропецької школи-інтернату для дітей-сиріт. І вважають своїм головним завданням моральну та матеріальну підтримку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, повідомив засновник і голова фонду Андрій Назаренко. І на цьому у мене все. Наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. Всім бажаю вдалого завершення дня і до зустрічі!